В вашій увазі дві запитання, які ми поставили нашим науковцям. Це ті науковці, які брали участь у конкурсних проєктах Фонду фундаментальних досліджень. Сьогодні я би хотіла звернути вашу увагу на деякі з відповіді з цих питань. Це за яким принципом науковці обирають видання для розміщення публікацій. Це спосіб отримання наукової інформації, в який спосіб може бути піднятий рейтинг вітчизняних наукових видань, і чи є доцільне об'єднання кількох наукових журналів до більш укрупнених видань. Коротка візитівка. Хто взяв участь у дослідженнях? Як бачите, за віковим розподілом майже порівну порівнює. Це як і молоді науковці, так і вже досвідчені. Більшість опитуваних – це доктори наук. Це 70% респондентів. Більшість науковців – це представники наукових організацій, трошки менше половини – це представники науки вищих навчальних закладів. Щодо пріоритетів при виборі наукових видань. Нам були запропоновані такі варіанти – видання з імпакт-фактором, вітчизняні видання, зарубіжні видання, монографії. Як ви можете бачити, більшість відповіді були саме, зазначив, що одні ті самі пункти – це зарубіжні, вітчизняні і видання з імпакт-фактором є в колі інтересів наших науковців. Але, скажімо, частина, я можу вам сказати, це три відповіді, які вибрали виключно монографії, не враховуючи ні видання, ні вітчизняні, ні зарубіжні видання. Критерії, за якими обирають видання науковці. Як бачите, що мало хто зважає на те, чи є, чи має видання електронну версію. Більшість таки – це відповідність тематики і наявність імпакт-фактору у журналі. Але дехто зазначив свої варіанти відповіді, свої критерії. Це швидкість виходу публікації, і в коментарях навіть було зазначено, що це саме для вітчизняних видань. Репутація видання та вартість публікації. Спосіб отримання інформації. Більшість респондентів наукову інформацію отримують онлайн через сайти наукових видань, установ, новин та соціальні мережі. Для багатьох це є спільний процес і відвідування бібліотек наукових, і онлайн. І лише невелика кількість має оформлену передплату на електронні або друковані видання. Але і маємо, скажімо, інші варіанти. Науковці, які отримують інформацію за допомогою іноземних колег, таких служб як Science Direct, ResearchGate, архів електронних препринтів ArcSib і розсилка наукових товариств та безпосередньо редакцій наукового журналу. Це є розподіл відповіді на запитання, чи вважаєте ви доцільним укрупнення наукових журналів. На жаль, це питання було не обов'язковим і взяло участь у відповідях менше половини. І, як бачите, в принципі, більш-менш порівно розділилась думка щодо доцільності і недоцільності укрупнення наукових видань. Я хочу вам навести кілька думок, саме цитат, тих, хто вважає це доцільним. Безперечно, жодних сумнівів у тому, що журнали повинні об'єднуватися на шляху до успішного видання та існування у всесвітньому науковому просторі. Можна об'єднувати за умови спорідненого напрямку. Те, про що ми казали, що, скажімо, кілька дрібних видань, скажімо, кафедри за спорідненим напрямком мають бути об'єднані до більш, скажімо, більшого видання. Ті, хто категорично проти, ці думки, як правило, радикальні і стосуються того, що краще закривати журнали, ніж їх об'єднувати. Тобто об'єднання
журналів, які, скажімо, не є популярними, не є актуальними, не, просто недоцільно. Краще більше закрити, ніж їх об'єднувати. І також інші варіанти. Знов-таки, наприклад, якщо при розрахунку рейтингу будуть враховуватися такі параметри, як статистика перегляду, то видавництва будуть самі укрупнятися. Тобто не виключено, що за певних обставин цей процес може розпочатися, скажімо, автоматично. Щодо заходів, які науковці вважають необхідними для підвищення рейтингу вітчизняних видань. Це наявність англомовної версії, електронної версії журналу, тобто сайту журналу, підвищення якості рецензування, введення у редколегію закордонних фахівців, стала періодичність виходу номерів журналів. Я виділила ці пункти окремим кольором, тому що це є цілком закономірно, що є саме ті умови, які необхідні для входу журналу до світових наукометричних баз даних. А також науковці пропонують надання додаткової інформації, це для, скажімо, біологічних, хімічних напрямків, фіксований термін рецензування, підвищення якості наукових досліджень, впровадження контролю за науковими журналами. Що ж робити? Проблема, скажімо, є, і вона потребує вирішення. Ну, як на мене, перш за все, є необхідні для початку, для наукових видань створити подібні опитування, запитати своїх авторів, запитати читачів, як вони бачать майбутнє цього журналу, чи вартий він розвитку, чи потрібний цей розвиток, чи потрібне взагалі це видання. І плюс, скажімо, проведення заходів для редколегії, для видавництв спільних, яким є на сьогодні, скажімо, конференція, в якій ми беремо участь. Дякую дуже за вашу увагу.